українське аграрне часу. Що таке є, власне, медіаколаборація, співпраця, співпраця людей, які працюють в різних жанрах мистецтв. Це відео, музика, і ми з Ірою вийшли річчі. Тому це не можна охарактеризувати просто звичайним словом перформанс, тому що в ньому вкладено дуже багато значень. Ось те це імпровізація. І, власне, сама ідея цієї медіаколаборації з'явилася ще цієї весни. І до нашої прем'єри ми готувалися кілька місяців. Готувалися сумлінно і довго. І іноді це було досить важко, бо ми не завжди бачили до кінця, яким має бути цей фінал. І прем'єра нашого проєкту відбулася на цьогорічному форумі видавців. Ось, щоправда, ми тоді були зовсім в інших умовах, тому... Просторових. Так, ми можемо сказати, що це є повне повторення того, що було тоді. У нас є багато нового відео, у нас буде нова музика, і це сьогоднішнє приміщення дозволяє нам зробити набагато більше експериментів з простором, ніж попереднього разу. Ось. Отже, трішки коротко про наших учасників і про складові, які будуть, які є в нашому цього проєкту. Наш художник, відеохудожник Роман Лівчук сидить ось там. Відео, яке буде сьогодні транслюватися на екрані, це частково підготоване наперед відео, відняте під час наших репетицій. А також буде відео, відзняте зараз, в реальному часі, через веб-камеру. Юрко Булка, музика, він, власне, у своїй творчості використовує лайф-кодинг, програмування, тобто все, що він робить, буде транслюватися на тому екрані. І також, власне, Юрко підлаштовується під те, як ми з Ірою читаємо свої тексти, як ми ходимо на сцені. Отже, всі складові намагаються одна під одну підлаштовуватися, наскільки це є можливо. Будь ласка, якщо у вас є можливість і бажання фотографувати, робіть це. Якщо є бажання транслювати, робити стрім, запрошуємо це також робити. І використовуйте наш хештег «AETHER». Отже, ми починаємо. Це «AETHER». Thank you.
оригів, як виросло місто, який це тепер сад. Магічний реалізм перетворився на реальність. Настільки, що аж будинки за вікном для вас перетворилися на порцелянових рибок і бокали богемського скла з чужого серед. І снігом притрусило, ніби бібліотечним било. І ти не поет, ти скульптор. О, ти втомився ліплити опудала з воронячих криків, весільні манекени з чужих страхів, пташині годівниці з ранкових думок. А твоя галатея її стіни б'є і не говорить, бо ти не закінчив роботу над її губами. Разом із тобою вона виглядає у шифонер вікна, вилазить ногами на барний стільчик, справжньо, вбрана в твою сорочку, справжньо. Щойно нагодувала тебе, скажімо, спагетті і напоїла, скажімо, крапою. Така сама прийшла вкувати, як і ти. Продовжує працювати сама над собою. А ти береш свої інструменти. Долото кулака обережно прикладаєш до її підборіддя. Проте долото розкришується в долоні. Різець. Плутаєш її з цигаркою, прикурюєш, і калатея така не без кришталевих богемських сліз. Бере тебе цигарку, бо цигарка остання, і закінчує вирізати свої губи на осліп сама. І маленькі шматочки стесаного диму вивільнюють її голос. Але ти затуляєш його долонею і ніжно струшуєш пісок каменю з її щік. А ви пам'ятаєте, що серванта, а ратуша до чиїсь дикарі з зозулею і забираєш назад цигарку. І від кількох затяжок твої уста прорізаються по-новому і дивуєшся сам із того, що відбувається. Маленька моя, то не я б'ю, то ратуша є. То не я б'ю, то ратуша є. То не я б'ю, то ратуша б'є. Новим ротом, маленька моя, з новим ротом. Але ми не збираємося їх осідлати.
місяць маленький і дешевий, як срібний дайв. Добігаючи віконної рами, він більшає до $1 і лише у такий короткозорий спосіб я розрізняю тутешні монети. Устаю з ліжка, аби попити води. Натомість, як завжди, на два пальці наливаю бакарді. Встаю, ковтаю і повертаюся в ліжко. Вентилятор перестає крутитися. І навколо нього починаю обертатися я разом з чотирма велосипедними сонцями, двома срібними місяцями, китайцями Чайнатауну, безпритульними на маркет, кам'яними морськими левами, що охороняють бібліотечні сходи. Дорога на обабіч, яких волоситься хіба що сонячне проміння. Орхідея розпускається. Вентиляторо-центрична система. Відчуваю, що ніколи раніше не був так близько до центру Всесвіту, хіба що в дитинстві, у ще радянському гастрономі, у черзі за хлібом цеглиною. З таких цеглин і досі збудовано мій будинок. Я витріщався на точнісінько такий самий вентилятор і обертався навколо нього. Під орхідеєю. Ви поналивали рік у цьому саду? І велосипеди з собою.
і мову газети «Голос України». Чорна смола проросте, побачиш, якщо даси назву тому літу, коли всі віддали свій хліб, а вино знову стало водою. Вже двічі припалював волосся на кистях рук, коли перебрав тобі кров Христову і мав знамо. Коли хтось роздавав рушниці, назвавши їх тілом своїм, а садівник озвався. Ти зі мною, не дивися на сад в зимі, не дивися на сад, коли чорна земля, але слухай, як бродять соки. Дарима на казаманках дихають вашим димом. Та тим, що треба. Мухи, як в лоботі пікселя ліка. Скидається на те, що ця осінь аналогова, лампова осінь. Кілька кроків назад і здаватиметься, що механічна. Коли телефоную до тебе, то бачу дроти і реле. Декадного кроку є шукачі, що нагадують історію з кінофільму «Чужий». Нескінченно довго вона нарізає цей салат. А усе почалося тоді, коли на моніторі кохалися і чистили лапки двійкому. У тробі зелених каплів. І актор, котрий грав актора, котрий грав Боба Ділана, сказав, що жінки не вміють писати вірші. Я подумав, чорт забирає, можливо, це правда, але не встиг розірвати аркуш на дві половини, поділивши обов'язки на «і» та «я». В цьому місці все на своєму. Осінь завмерла і просто бається старий вогонь. Що не можна нічого сказати. Між невидимими ланцюгами та коліщатами ширина зіниць регулюється вручну травою, вином, веером. Дерева на килимах дихають вашим димом. Мухи, як вибиті пікселі літа, гріються у квартирі. В цьому місці все на своєму місці. Ведрики, бот. Бомбочками падають на книжковий стіл. В цьому місці все на своєму місці. І на твій комірець. Лампи відмовляються працювати під мережі. Хіба що, коли не треба, час до часу спалахують на темних полицях. Вже двічі припалював від свічок волосся на кистях рук, коли передавав тобі кров Христову і маздами. Ще одна муха в кімнаті з білою люстрою скаче по білій стелі, ніби хтось жабкою по воді кинув камінь. Ми поналивали рік в цьому саду. Я у такому поетичному спокої перейматися роботою, політикою, чи твоїми місячними, чи кінцем світу. Я у такому поетичному спокої думати про те, чи лишатися зимувати тут разом з 17 мухами зомбі. Ще у київській гостинці, але за три, але в гостинці, або ж в кавалерці львівській.
бачив такого розпачу, коли скидають книжки з полиць, коли скидають книжки з усіх полиць. Детально також, поки останнє не впаде на підлогу. Натомість я бачу, як павук каменя виплітає павутину тріщин на твоєму вікні. Сімейну фотографію жує червону нитку, сидячи на швейній машинці зімки. А ти тиснеш пальцем на вуху, і вітражна ікона сітківки осипається, ніби суха ялинка, а папуга запитує. Ну, що тепер? Ступай на пролом. Набувай людьми. Принос щастя. Рятуй Рим. Списки пиши, кажи молитви, читай вірші, веди з руки. Наждак асфальту полює коліна. Глибоко. Іди. Як аркан розчекрижує джинси лінією кордону між Техасом і Німецьком. Коли подивитися на сонце, то фіолетова монета вимощена кульковою ручкою. Дзвінко заповільнює обертання на столі. Небо. Ніколи не бачив такого розпачу, коли скидають книжки з полиць. Коли скидають книжки з усіх полиць, ретельно, так, аж поки останнє не впаде на підлогу. Я знаю. В цьому місці все на своєму місці. Я знаю. Коли жарівка вжали твій погляд, ніби оса, що заблукала у паперовому абажурі. Дофік сітківки загоїться відбитком напомаджених губ. Загоїться.
статусу вихователя науки, зважно перетворити на потреби. І прикладно якорі, щоб він спав перед часом. Спираєшся собі на підвіконні, спостерігаєш за ними всіма. І так нерозважно ставишся до всього. Головне щоденько починається з хорошого приводу. І охопує жаль. Часні грузи. Thank you.
Iryna Zahladko. Mykhaylo Zharzhaylo. В моих вершах и в моих классах, музыках и видео. До побачення. Thank you.